Вітаю вас. Ви дивитесь програму «Бесіди про головне». Сьогодні з владикою Юліаном поговоримо про залежності, про те, як вони впливають на душу людини і як заважають нам з вами спастися. Отож, вітаю вас, владико, в нашій студії. Слава Ісусу Христу! Слава нові! Залежності в людини буває багато, напевно, ми всі не зможемо охопити. Так, поговоримо про головні: алкоголь, тютюнопаління, наркотики, не дай Боже, інші ігри різноманітні, комп'ютерна залежність тепер стало дуже популярне. Отже, все це, звичайно, негативно впливає на душу людини, і не тільки на душу, а й на тіло, на здоров'я людини. Як до цього ставиться церква і як радить, що з цим робити? Дуже дякую вам за запитання. У нас сьогодні така цікава тема, яка стосується практично кожного із нас, тому що ми не можемо себе виокремлити від суспільства. Ми живемо у суспільстві, яке сьогодні страждає на залежність. І список цих залежностей ми тільки перерахували, тільки, і, звичайно, ми не можемо по них всіх пройтися, бо нам недостатньо буде навіть і 10 передач, щоб ми про все це переговорили. Але недавно вийшло науковий журнал, який перераховує всі залежності людини, і їх вже понад 400. Угу. На сьогоднішній день їх вже понад 400. Про що це свідчить? Що людина, корінь всіх цих залежностей лежить, звичайно, дуже глибоко в душі, навіть в духовній, духовному середовищі, угу, духовній площині кожної людини. Людина не бачить перед собою Бога, вона не бачить нічого святого і тому шукає замінник цього, так, якийсь сурогат, який може підмінити щастя, замінити Бога. І, власне, ці залежності, і алкоголь, і наркотики, і тютюнопаління, власне, дають ніби людині якісь тимчасове відчуття, ейфорії, щастя. Ну, якщо ми будемо говорити сьогодні, тому що, напевно, треба торкнутися трьох площин, які страдають від цього. Так? Це страждає наш дух, так? Це абсолютно духовна сторона людини страждає, страждає наша душа, так? Тому що людина – це дух, душа і тіло. Страждає наша душа, тобто страждає психологія. Психічний стан людини дуже страждає. І, звичайно, страждає тіло, тобто фізіологія людини. Всі, трьох рівнях людина, фактично. Так, всіх всі рівнях, ці три рівні, власне, є пошкоджені будь-якою залежністю, про яку ми зараз з вами будемо говорити. Ну, якщо ми візьмемо навіть популярніші, так, які людям зрозумілі є, так, і які на сьогоднішній час такі, вони не те, що вони викорінені, так, чи викорінюються, чи зменшуються, вони навпаки набирають великого масштабу, розміру. І до сьогодні людина навіть не намагається боротися. І навпаки, здається, якщо сьогодні навіть включимо телебачення, то побачимо, що йде пропаганда того чи іншого негативного способу життя і способу навіть мислення. Так? Ми живемо в такому суспільстві, яке веде пропаганду не проти, наприклад, алкоголю, так, не проти тютюнопаління. Навпаки, сьогодні, якщо раніше, наприклад, взяти наші села українські, років 200 назад, то людина, п'яниця, це було дуже низько. І таких, насправді було дуже-дуже мало. Їх, можливо, був один на п'ять сіл, якого всі знали. Сьогодні рідкість, коли один на п'ять сіл може взагалі не вживати алкоголю. Так? І якщо тоді це був ненормальний чоловік, то сьогодні, навпаки, підміна орієнтирів так відбувається. І сьогодні, напевно, ненормальним вважають того, хто не вживає алкоголю взагалі. Тобто відмовився раз і назавжди. Питають, чи не хворий зразу, так? Тобто нормальна людина автоматично в розумінні суспільства мусить випивати. Власне, і треба називати завжди якусь причину, чому ти не робиш той чи інший гріх. Бо це ж насправді гріх. Для чого виправдовувати себе? І з-за того, що ти просто не твориш гріх. Тобто, наскільки наше суспільство вже стало трошки зміненим, так, і наскільки воно стало гріховним. Тобто, гріх стає модним, гріх популяризують. Так, і навіть сьогодні, а це завжди є приклад для молодого покоління, яке підростає, так, для дітей, для молоді, яке дивиться, от для них є модно, щоб тримати цигарку в руках. Це модно, щоб втягнути її до своїх вуст, щоб випускати цей дим.
Вони навіть, напевно, не починаючи палити, вони, напевно, навіть не відчувають ніякої, ну, жодної ж потреби в цьому немає. Потрібно ще сказати, що якщо ми будемо зараз говорити про оці залежності, власне, які є, так, тому що, наприклад, переїдання, так, надмірне вживання їжі, це також залежність, коли людина не може вже стримуватися. Тобто переходить якийсь рубіж, якийсь бар'єр, так, і воно вже не може зупинитися, це вже просто потреба, це вже хвороба, тому що переїдання. Так? Але якщо в їжі ми маємо потребу, вживати їжу треба для того, щоб підтримувати в собі життя, то такі речі, як алкоголь, тютюн, так, чи тим більше наркотик, це... Та, організм цього точно не потребує. Організм цього не потребує, і людина нормально може жити без цього. Речі, вченими доведено, що наш організм самостійно виробляє в собі, власне, якусь дозу, але це самостійно організм, тобто, треба сказати, що людина отримала від Господа Бога найдосконаліший організм. Mm-hmm. Так, це ми якось з вами в передачах це торкалися. Наскільки Господь досконало створив людське тіло, наскільки воно є цікавим для вивчання і до сьогодні не до кінця недослідимо ще, так? Тому що і сьогодні відкривають там якісь нові клітини, нові гормони, які виробляє організм, так? Відкривається, наприклад, таке, що таке ДНК взагалі людини, для чого воно потрібно. Тобто людина постійно досліджує навіть сама себе і постійно дивується при мудрості Божій. І ось можемо собі уявити, якщо порівняти з якимсь механізмом таким, дуже цікавим, чи навіть з автомобілем, так? От Господь нам вручає цей механізм чи цей автомобіль. Але людина, яка керує тим механізмом, чи водій, тобто ми з вами, ми не є професійні. І цей організм, який нам Господь дає, так, він би мав прослужити нам, ну, як мінімум, років 100, а може й 120. Але через спосіб життя, неправильний спосіб життя, невміло керувати нашим організмом, приводить до того, що сьогодні у нас дуже велика смертність. І смертність, власне, від тих хворіб, бо це і хвороба. Те, що ми зараз з вами назвали, і алкоголізм, так, і куріння, і наркоманія – це є велика хвороба людства сьогоднішнього. І, власне, воно укорочує життя. І от вченими доведено, що організм людини настільки гарно створений, настільки досконалий, що наш організм сам виробляє дозу алкоголю, яка є потрібна для організму. Але це наш внутрішній алкоголь. Це він зовсім відмінний від того алкоголю, який ми вживаємо. Так? Тобто він виробляється кожен день. І доза його там становить, ну, 12 грам, так? Але він на рівні майже як спирт іде, тобто 80%-ний. Угу. Коли людини є стрес, то він може, ця доза може збільшуватися навіть і в 10 разів. Для чого він потрібен? Він нас заспокоює. Всі негативні емоції він стирає. І ви можемо побачити, тому що в дитини, наприклад, це дуже сильно проявляється. Дитина може гратися там, може вдаритись, наприклад, або в неї можуть відняти іграшку. В неї починаються негативні емоції, так? Вона починає плакати. Або її болить, або от емоційно її поразили, так? Вона ображається, вона починає плакати. Але дитину дуже легко перевести в інший вимір. Тобто, її погляд, так, відвести, вона дуже швидко забуває, що був якийсь негатив. Тобто, що їй щось болить, дати цукорочку, дати іграшку, відволікти увагу і все. Тобто, це говорить, що в неї поки що цей організм, так, є нормальний і правильно функціонує. До речі, хто займається ендокринною системою людини, хто вивчає, так, то можуть засвідчити, що в людини, наприклад, більше гормонів щастя, які виробляються всередині, ніж ті, які відповідають за негативні емоції. Їх набагато більше. Тобто людина створена Богом для радості. Звичайно, інколи ми мали б засмутитися, так, і впустити сльозу, і це є життя. Життя треба відчути повноцінно, так, інколи бувають якісь скорботи, страждання. Тобто немає життя без таких емоцій, навіть і негативних. Але людина по своїй природі, весь організм людини створений, власне, щоб відчувати повноцінно більше радості. Тому у нас більше гормонів щастя людини виробляється. І кажуть, що в нашому мозку є більше
клітин, які все-таки виробляють цей гормон щастя. Так? Це добре, тому що... І відповідають за позитивні емоції. Тепер дивіться, що робиться. Тобто ми створені, як кажуть, досконало. Створені для того, щоб пізнавати Бога. Тому що істинне щастя полягає в спілкуванні з Богом, пізнанні Його, так? І коли людина вже починає підмінювати ці цінності, так, чимось іншим, вона починає шукати задоволення не в Бозі, не в духовності, а в чомусь іншому. Так? І от починається оця розруха внутрішнього духу людини, так, в душі, тобто і психологічно вона починає страждати. І від цього саме більше страждає і наше тіло. Тому що там спочатку 50 грам, потім 100, потім пляшки не вистачає. Так? Тобто, напевно, там є якісь напевно більше про це міг сказати людина, яка все-таки з медициною пов'язана. Так? Але наскільки я так пам'ятаю, чи колись ми проходили, що от навіть елементарно там бокал невеличкого вина, так, починає в людини, людина, яка ніколи не вживала алкоголь, тобто це дитина, яка там в юності, наприклад, взяла бокал і випила бокал вина, так? Що відбувається з організмом? Організм перестає виробляти цей внутрішній алкоголь, тому що ти його отримаєш звідкись. Тобто це вже немає в цьому потреби. І якщо немає в цьому потреби, значить на якийсь час воно призупиняється. Або треба підтримувати тим, що називається зовні, або постійно вживати, а до чого це приводить, ми можемо собі уявити. Або десь відновлюється це, я не знаю, які там в дозах, але десь може відновитися через тижні, три, а може й чотири навіть. Треба з тим не треба собі жартувати. Угу. Дивіться, в християнській релігії, чи скажімо, зокрема в православ'ї, є така думка, що за кожну пристрасть відповідає якийсь там чортик, так? Тобто посланець диявола. І є пристрасть там алкоголю, за яку відповідає певний біс, який людина може собі так казати, я ж не винен, він мою володіє, не можу з цим боротися. Тобто людину десь навіть виправдовують, він же ж не може з цим боротися. Немає такого, правда? Нема такої пристрасті, яку неможливо подолати, якщо людина хоче це зробити, якщо вона звертається з допомогою до Господа. Ми зараз говоримо про саму проблему, але як вирішити цю проблему? Найперше, знаєте, що будь-хто з тих залежних ніколи не визнає, що він залежний. Тобто ніколи не визнає, що він неправий. І рідко хто визнає, що він хворий, тобто що він неправий. От візьміть навіть тих людей, які страждають на алкоголь. Просте пояснення, він не п'яний. Він надмірно не вживає, він не є алкоголік, він нормальна людина. Завжди знаходимо собі причину, що хтось вживає більше від нас. І навіть ми знаємо таких людей, називаємо їх. Той ж, наприклад, майже кожен день, а цей по три рази на день вживає. А я там раз в тиждень алкоголь. А я там, наприклад, чи два, чи три рази в тиждень, це нормально, допустимо. Тобто завжди ми собі шукаємо виправдання, так? Але... коли люди, які займаються лікуванням таких пацієнтів, які уражені тою чи іншою залежністю, власне, алкогольною чи наркотичною, дуже важливо, щоб людина сама прийшла і захотіла виправити свій спосіб життя. Тобто, щоб зрозуміла, що вона робить щось недобре. Тобто, що в цьому появляється? В цьому появляється, людина має прийти і покаяти в своїх гріхах. Це найголовніше, щоб людина повинна визнати, що вона грішить тим самим, так? Грішить проти Бога, грішить проти себе, тому що Господь дав тобі дар. Дар, тіло – це також як дар Божий, так? Це подарунок нам з вами. Здоров'я, таланти, так? Різні творчі наші здібності – це все дав нам Господь. І будь-яка з цих залежностей – це все притуплює, так? Тому що ми можемо собі уявити, наскільки негативно впливає, наприклад, напевно, найбільш розповсюджено це алкогольне сп'яніння, наскільки воно негативно впливає на людину. Та воно руйнує суспільство, воно руйнує сім'ї, воно руйнує життя людей, воно руйнує дітям дитинство, тому що коли в сім'ї хтось п'є, це завжди негативно відображається. Тобто нема такої сфери життя, де би він приносив користь. Тобто це тільки мінус. Абсолютно. І скільки науковців не досліджували, наприклад, бо було таке, є користь взагалі від алкоголю. Тобто всі дослідження приходили до цього, що тільки крім негативу, нічого корисного немає. Так? І коли людина сьогодні думає, що вона може... є люди, які можуть десь володіти, щоб не стати залежними від, наприклад, від алкоголю. Попробувавши там раз, тобто можуть відмовитися. Тобто будучи за стіль,
цілі, сказати, я от, мені достатньо ось ця доза, наприклад, це 30, чи 40, чи 50 грам, чисто символічно, я вас підтримую, і на цьому завершується все. Але знову ж таки, вони от, ну, ніби і не грішають. Так? З другої сторони, вони підтримують тих, які все-таки вживаються частіше. Бо якби було більше тих, які не вживають, то, можливо, би ті, які вживають, просто мали гарний приклад, що от можна обходитися без цього. От ми згадували дітей малих, так, наскільки вони можуть бути щасливі, коли зібравшись там за столом, так, їм можна дати чайочок, там можна дати солодощі. І вони от щасливі, вони спілкуються один з одним. Так? Чому коли збираються старші, дорослі люди, так, вони не можуть бути щасливими. Так? Ми собі можемо уявити, що сьогодні, наприклад, навіть така велика подія, як весілля, відбувалося б без алкоголю, воно би виглядало швидше на поминки, навіть у нас, можливо, і поминки якось проходять. Так, люди розучились веселитися без добавки, скажімо так. Люди не бачать приємного в цьому світі. Угу. Тобто ми навіть грішимо тим, що ми не можемо радіти кожному дневі, який Господь нам дарує. Ми не можемо радіти сонцю, яке ми бачимо зранку. Ми не можемо радіти тій природі, яку ми бачимо, нашим рідним і близьким, які є поруч з нами, живе спілкування. Ми постійно перебуваємо немоби під гіпнозом. От люди, які є залежні, мають залежність ту чи іншу, так вони перебувають під наркозом. Можна порівняти це з наркозом. Тобто людину виключають. Це не людина, тому що це вже не ти її, а хтось інший. Так? Ти навіть не знаєш, що відбувалося, як це відбулося. Ти не переживаєш ці моменти повноцінно, так, якби ти міг пережити їх. А стільки це частина твого життя. І ця частина твого життя просто випадає з твого життя. Тобто цей час змарнований, і мало того, що й має наслідки. Тобто, ви правильно сказали, у нас найбільше зараз людей, до речі, якщо взяти статистику, найбільше людей гинуть в ДТП, так? Попри те, що на Сході йде війна, так, не оголошена, але йде війна, там стільки людей не гине, скільки гинуть в ДТП. І майже 90% причини – це є алкоголь. Алкоголь, який вживав водій, або алкоголь, який вживав той, який переходить вулицю в недозволеному місці і так далі. Тому що не можна однобоко сказати, що тільки той, хто за кермом, той вживає алкоголь, і він може створити ДТП. ДТП є учасниками ще й ті, які просто рухаються, так? Не в автомобілі. І вони також вживають алкоголь. Тобто, а можна сказати, що, наприклад, алкоголік – це такий потенційний самогубець, тому що він автоматично руйнує своє тіло, руйнує свою душу і майже не відповідає за свої вчинки. Якщо ми сьогодні так розуміємо всю проблематику, ну, наприклад, пиття алкоголю, чи, наприклад, розуміємо всю проблематику тютюнопаління, тому що на кожній пачці цигарок написано, що коріння вбиває, воно викликає рак легенів, так, і так далі. Ну, тобто, є дуже багато причин, там, рак шлунку, наприклад. Там все сьогодні, слава Богу, все підписано. Тобто людина купує і читає. Так. Чим вона відрізняється від того, хто бере просто вішає шнурочок, так, і починає в цю петлю пхати свою голову. Просто довготриваліший процес. Ми дуже схожі на таких людей. І хто в цьому винуватий? І от, власне, хто люди, які займаються залежністю, тобто допомагають тим, які є у залежненні, вони доходять до висновку, що ця залежність набагато глибша. Тобто це не просто фізіологічна залежність, так? Хоча, як ми з вами тут майже постійно говоримо про те, що підміна відбувається, так, внутрішніх якісь там гормонів, так, ми починаємо зовні щось давати, пізніше ми невдоволені, пізніше депресія в людини, вона без цього не може, так званий принцип відміни, коли ти там якийсь період вживаєш, потім один день чи два не вживаєш, і вже людина ходить без настрою, так? Так само, як, наприклад, ті, хто залежні від тютюнопаління. Ну, от уявіть собі, що йому сьогодні на один день забираєте в нього цигарку. Він не знає, де себе подіти. Так. Він зранку встає, йому треба прикурити. Він п'є каву, йому треба палити. Він йде на вулицю, йому треба палити. Він навіть стоїть на зупинці, де море людей біля нього. Так. І він би мав зважати на тих, може, хтось там хворий, на дихальні шляхи. Так. Комусь це заборонено, комусь це не подобається. Але він навіть і там палить, розумієте? Тобто в місцях, де це практично робити не можна. І в всіх цивілізованих країнах світу це заборонено робити. У нас насправді люди... Теж заборонено, але У нас заборонено, але всі це роблять. І оці люди, які займаються з такими людьми, розуміють, що це, напевно, дуже глибоке. І залежність тут, правильно ви сказали, тут залежність диявольська.
Тобто злий дух, який приходить до тебе і каже, нічого страшного ти не робиш. Нічого страшного ти не робиш. Ти ж не є там вже такий останній. Там. Ти ж не там не остання свиня, перепрошую, коли ти напився. Ну, ти чуть-чуть. Сьогодні ти стримуєшся. Сьогодні ти небагато. Ти будеш, ти знаєш міру, так? І знову ця міра втрачається, наприклад. Чи, наприклад, ти, ну, ти палиш. Ну, це ж сьогодні у нас така екологія, що сьогодні на вулиці тільки постояти, це рівнозначно. Розумієте, кожен шукає собі виправдання. І навіть не думає, що цей злий дух, який тобі нав'язує оцей негатив і спонукає тебе, виправдовуючи твої дії, спонукає тебе творити то чи інше зло по відношенню до своєї душі і по відношенню до свого тіла, яке тобі Господь дав. Скажіть, а як церква ставиться до кодування? Це такий відомий засіб боротьби з алкозалежністю, коли там вшивають щось, таблетки якісь п'ють. Ну, тобто до гіпнозизерів всілякі ходять. Тобто, ну, кожен бореться по-своєму, тільки не способом каяття там і причастя ходіння так, до церкви. Ми знаємо, що є такі, але насправді не зовсім ефективні ці всі моменти, які людина придумує, так? Ну, як на мій погляд, дивіться, людину можуть змінити так, або любов, або страх. І от це кодування, так, чи якісь інші втручання, це там, страх. Це страх, це тобто, залякування, так? Тобто, коли людині роблять стрес, кажуть, от, не дай Бог, в тебе там, наприклад, є якийсь період, коли ти там не можеш вживати, там от, буде діяти на тебе це чи інше, розумієте? Людина чекає, коли завершиться цей період, і знову приступає до цього. Залежного, по-перше, не можна залишати самого. Залежний мав би бути оточений любов'ю. Залежного треба привести в церкву. Він має відчути підтримку Бога, що він з Господом, і тільки це йому допоможе. Залежний мав би покаятися, залежний мав би прийняти таїнство покаяння, власне, і таїнство причастя. Це перший початок того, що він може видужити, так? Коли він усвідомлено піде і скаже, я творю гріх. От відкрито, і тоді це буде ефективно. А всі ці кодування, ви знаєте, воно не приводить, ну, не приносить жодного, може, тимчасово, так. Але, знову ж таки, кажу, це просто через страх людина, ну, страхом довго не можна тримати. Скажіть, от, ну, у нас це не дуже поширено, от за кордоном, товариство анонімних алкоголіків, наркоманів і так далі. Тобто, чи не є це підміною візиту до церкви, коли людина там фактично сповідається перед аудиторією, ну, ми бачили це по телевізору, так, тобто, що вони розповідають про свою проблему, десь визнають її, але визнають не в церкві, а просто перед людьми. Є такі суспільні групи, до речі, все розпочиналося колись з церкви. Церква це започаткувала. Але пізніше в такі групи почали приходити люди, які ну, в своїй мірі десь були або не з цієї конфесії, так, як в нас, або з іншої релігійної течії, або взагалі не віруючі. І тоді вони почали збиратися десь в інших місцях. Так? Звичайно, що є підміна такого поняття, тому що, але просто поговорити – це одне. Звичайно, вони там відчувають якусь підтримку, тому що ця спільна біда їх об'єднує. Але скажіть мені, будь ласка, вони не бачать прикладу здорового способу життя, так, іншого способу життя. Тобто в них всіх об'єднує одна проблема, вони це проговорюють цю проблему, але найкраще це робити в церкві, коли ти стоїш з людьми, які, наприклад, щасливі від того, що вони не мають залежності жодної. І ти маєш гарний приклад священнослужителя, його сім'ї, наприклад, так, чи тих інших служителів церкви, чи від гарних парафіян, які ходять до тої церкви. Це не обов'язково мають бути бабусі, дідусі. Сьогодні дуже багато молодих людей, які раз і назавжди, наприклад, відмовилися від алкоголю. І ми маємо такі гарні приклади, наприклад, село Миші нашого Коломийського району свого часу, починаючи від священника, але не він це впроваджував, хоч він це активно підтримував, так? Дуже багато людей давали обіцянку, обітницю таку, що вони до кінця своїх днів не будуть вживати алкоголю. Тоді люди відчували, хоча не було ще такої проблеми, яка є сьогодні насправді. І це як приклад є, тобто це в інших селах було, а от Мишин дуже так яскраво це нам показує, от хто з історії, які ви знаєте, це буквально навіть не 100 років назад була така дуже гарна традиція – давати слово, не вживати алкоголю, тобто не робити цього своїм тілом, тобто не знущатися так над своїм тілом. Знаєте, дуже цікаво, бо в історії відомі, от якщо ми ж так війшли в історію, відомі такі факти, коли спартанці – щоб показати негативний вплив алкоголю, брали там рабів і перед своїми дітьми молодими давали їм дуже велику кількість вина,
і показували, як себе людина, як людина себе поводить, так, що це стає не людиною, так, тобто неадекватний, і діти сміялися, це висміювалося, так, вони знущалися над тою людиною, і ніхто з них не хотів пити алкоголь. І сьогодні ми бачимо, сьогодні, до речі, ну, якби інформаційний простір такий дуже поширений, тобто сьогодні всі ми бачимо, що може, як може виглядати людина, яка вживає алкоголь. Але, на жаль, чомусь це не зупиняє. Як це, і, ну, це навіть не смішно, тому що це ганьба, ганьба для образу і для подоби суспільства. Божої, так, для нашого суспільства. І ми це все бачимо і розуміємо, що десь і нас це може чекати, але чомусь не робимо з цього жодних висновків. Ви кажете, що залежного може врятувати любов. От, ну, тяжко, напевно, дружині любити чоловіка, який прийшов і валяється, перепрошую, десь в канаві, так, якщо дійшов додому. Ну, тяжко його любити. І терпить вона рік-два, потім, можливо, перестає терпіти, або і терпить до кінця свого життя, і всі страждають поруч. Є навіть такий синдром от залежних жінок. Так? Тобто вони, ну, себе комфортно почувають навіть в цій ролі жертви, що то я от терплю це, я несу цей хрест. Тобто це теж десь ненормально, як на мене. Ну, у нас, до речі, якщо говорити про цю проблематику, у нас не тільки чоловіки зловживають алкоголем, є і жінки. Гаразд, так, звичайно. Але десь класично так, виглядає саме так, як ви зараз сказали. Коли п'ють жінки, це ще страшніше. Тут не потрібно жаліти цю людину. Тут цю людину не потрібно жаліти. І своє життя присвятити тому, що ти маєш разом з ним співстраждати, це ніякому випадку не повинно бути. Його треба виправляти. Але треба виправляти в таких, знаєте, жорстких рамках. Абсолютно. Тут або-або. Або ти втрачаєш і мене, і, наприклад, дітей, і свою сім'ю, або ти йдеш на якісь поступки, так? Тому що переважно сьогодні жінка отримує не тільки людину, яка неадекватна, яка може і руку піднімати, так? І часто це робить. Яка абсолютно фізично хвора, психічно хвора, психологічно і психічно хвора, так? Це ще людина духовно хвора. Людина, яка не має нічого святого. Дуже багато так мені, знаєте, коли там розповідають, кажуть, але дивіться, от ця людина, от він там, ну, майже кожен день зловживає там алкоголем, але приходить Великий піст, він зупиняється. Ну, добре, невже він не може цей Великий піст, щоб для нього продовжився на все його життя? Значить, можна не пити, так? Якщо він от чекає цього календарного дня, щоб все-таки перестати вживати алкоголь, але дуже чекає Пасху не від радості того, що Христос воскрес, а чекає Пасху через інші причини, так? Через те, що от він буде вживати алкоголь, щоб нарешті для нього повернеться цей його звичний стан. Це, напевно, виняток такий, розумієте? Оцей стан, в якому він зараз перебуває, тобто коли він не п'є. Але для нього звичний стан, коли він починає все-таки. Для таких людей треба... По-перше, алкоголь, звичайно, це для розумних людей. Однозначно. Хоча алкоголь, я кажу, негативно впливає на всіх. Хтось там писав, пийте та не впивайтеся, так? Петро, ну, насправді, послання, насправді дуже, дуже часто цю цитату Святого Письма, але вона перекручена, тому що слово «пийте» немає. Є, люди так говорять, кажуть, ну, в Святому ж Письмі написано, що пийте і не впивайтеся. Написано, не впивайтеся вином. У ньому є блуд. До речі, бо постійно, коли ми говоримо про Святе Письмо, бо там дуже часто згадується вино. Навіть в П'ятикнижі Мойсеєму частіше згадується вино, ніж вода. Так? Але словом вино є різні переклади. Там є, принаймні, як мінімум 13-14 різних тлумачень на вино. Тобто в нашій мові є один відповідник – вино. Це і виноградний сік різних сортів, до речі. Які вони просто, наші перекладачі, просто тлумачі Святого Письма, назвали як вино. І тому ми читаємо, кажемо, дивіться, ну звично ж там було пити. Вони цей сік розбавляли з водою. Так? Бо вода, напевно, в цей час, в цій місцевості, в Палестині, вона була більш цінніша, ніж навіть цей сік виноградний. Тому що виноград, земля дуже гарно родила виноград. Там клімат, який просто дозволяв це робити. І вони, люди, які постійно культивували цю культуру, так, постійно нею займалися, вони вміли з неї виробляти дуже багато різних
різних продуктів, так? Але ми їх називаємо, всі ці продукти в Святому Письмі називаються чомусь вино. Насправді не все це вино було, mm-hmm. так? Там було і старе вино, і молоде вино, але воно не мало навіть і близько тих градусів, які має сьогоднішні напитки. І, ну, хоча ми можемо сьогодні сказати, що у нас немає справжнього алкоголю, так? Можливо, ще десь там до 95-го року, 1995 року, ще, можливо, люди щось вживали менш-більш натуральне, так? Але коли з'явився оцей хімічний спирт, коли ми сьогодні бачимо, ну, насправді не справжнє вино, а вода і порошок якийсь там хімічний, і знову ж таки цей хімічний спирт, так, коли ми бачимо пиво, яке там може стояти рік, два, чотири на полиці, і сьогодні, знаєте, навіть коли люди, які там десь ще в радянський час ходили, питали, чи є свіже пиво, знаєте, зараз це, напевно, дуже звучить смішно, тому що так. Ніхто не знає. Це така хімія, яку взагалі не можна вживати. І, до речі, кажуть, що певна залежність, власне, ті, які п'ють ніби легкі алкогольні напої, воно, напевно, так, воно ще більше... Людина тим більше не усвідомлює. Більш небезпечно, так? Тому що ніби ти не п'яніш, але... Угу. Постійно воно, насичуєш алкоголем. Але руйнуєш абсолютно. Кажуть, що одна бутилка півлітрова пива, вона дорівнює практично буханці хліба. І, кажуть, це просто великий... Дуже багато білку, так? Угу. І воно дуже шкідливо впливає і на нирки, і на печінку людини. І ця людина, можливо, за два тижні вживання частого вживання цього пива, так, ну, ти не, ну, вроді прохмелів, но не п'яний. Так. Так? Але наскільки великий негатив несе для організму, для тіла твого. Потлумачте, чому, власне, в Святому Письмі є слова, що п'яниці царства Божого не успадкують, адже пробачається будь-який гріх. А тут отак от все відрубано, так? Насправді людина створена, щоб свідомо йти до Бога, так? Угу. Свідомо. Ми ж не створені рабами, ми маємо свобідну волю. Господь нас створив вільними. І ми повинні цю свободу, так, дякувати Богові за свободу. Ми не є маріонетки, які Господь там в якомусь вузькому коридорі тягне до Царства Небесного. Ми повинні самі його вибирати, так? Ми повинні його виборювати, ми повинні своїм життям, ми повинні прагнути, пізнаючи Бога, творячи добрі діла, так? Ходячи до церкви, ну, це якби всі ті методи, які необхідні для того, щоб все-таки пізнати Бога і дійти до Царства Небесного. Скажіть мені, будь ласка, для людини, яка має залежність, так? От, наприклад, алкогольну залежність, чи наркотичну залежність, їй потрібно Царство Небесне? Їй не потрібно Царство Небесне. Для неї... вибрала собі. Так, весь пік, так, Царство. Задоволення, пік задоволення – це є, власне, насолода от в цьому гіркому продукті, який вона вживає. Угу. Тобто усвідомлення немає, хто ти і для чого ти ніби живеш. Ніби плоди його солодкі, так, але насправді, погляньте, що ми вживаємо. Ну, окрім того, людина фактично, якщо в постійному стані алкогольного сп'яніння, такі серйозні алкоголіки, вони ж, ну, і не віддають, не звітують перед собою за свої вчинки. Вони несвідомі абсолютно. Людина, ну, навіть посповідати це не може, тому що вона постійно в такому дурмані. Можна сказати, так? Що вони навіть не осудні. Ну так, можна сказати. Тобто людина перебуває постійно в тумані, в абсолютно невідомо якого кольору окулярах, які вона не бачить ні сонця, ні світла. Світло, яке для нас є Господь. Вона його не бачить. Тому що вона постійно перебуває, кажуть, або під гіпнозом, а так, або точніше сказати, що під наркозом. Це наркоз. Людина несвідома. Хто би з нас сьогодні хотів сказати, от ми зараз напередодні Нового року, так, дуже багато там корпоративів, так, люди збираються. Чому ми не можемо сьогодні просто повеселитися і потішитися? Без, наприклад, без надмірного вживання алкоголю. Без надмірного вживання алкоголю. Коли ще моя покійна прабабуся розповідала, як колись проходило весілля, та пляшки ставало на все весілля. Тепер я розумію, тому що люди цінували і вміли радіти життю. Самому факту спілкування, тому самому що вони факту, то, що так. Вони можуть побачити один одного. Так. То, що вони сьогодні, от, власне, в той день, в той час, вони вільні від роботи. Вони оділи найкращу свій одяг, так, якого не так багато жімали. Сьогодні у нас може бути 4 шафи, а нема що одіти. Вони заповнені одягом, але нема що одіти, так, тому що нам нічого не приносить задоволення. Ви побачили, що сьогоднішній людині вже нічого не приносить задоволення. Людина чогось дуже сильно прагне,
Дуже сильно. Для неї це просто мрія. Всі сподівання, от, можливо, це би мені придбати, чи це мені хтось має подарувати. І коли вона це отримує, вона не вміє цим потішитись, тому що воно вже не приносить задоволення. Угу. Тому що там нема Бога. А де немає Бога, там немає щастя. Істинного, правдивого щастя немає там, де немає Бога. І коли вона розповідала, як ви кажете, що одною плящиною обходилось ціле весілля, всі раділи, могли поспівати, танцювали, жартували. Тобто сьогодні я не знаю, чи у нас люди, власне, на весіллі, я повторюся, вони б сиділи, напевно, ще сумнішими, ніж на поминках, якщо б не було алкоголю. Якщо проаналізувати, от є вже тепер такі навіть наукові дослідження, от фетальний синдром, тобто коли жінка, яка чекає дитину, вживає алкоголь, то дуже є великий ризик того, що дитини будуть якісь вади розвитку. І навіть один бокал вина може призвести до того, що дитина на все життя буде мати якісь вади розвитку. Ну, на жаль, про це мало хто думає, десь бокал вина зломний вважається. Але ж бо, оскільки ми тепер багато п'ємо, так, ну, це сучасне суспільство, 20-21 століття, ми багато п'ємо. Чи не є ризиком того, що ми і так вже заражені цією проблемою, і в нас десь, ну, не кажу, що інтелект відстає, але, можливо, ми би мали куди кращі можливості, якби ми все-таки позбулися цього, і діти наші були б чимніші і розумніші, і майбутні покоління були б здоровіші. Тобто ми себе вже настільки заразили цим усім, що взагалі тяжко вибратися. З вами повністю погоджуюся. Сьогодні про цю проблематику дуже багато мовчають, так? Надзвичайно багато людей сьогодні уражені, ну, це 90% суспільства, однозначно, нашого. Якщо ми візьмемо так по країнах, бо, наприклад, є, де релігія це строго-настрого забороняє робити, так? Абсолютно. Наприклад, іслам забороняє будь-яке сп'яніння. Угу. І наркотичне в тому числі. І тютюнове. Тобто те, що там говорять, що можна, ну, курити, ми дехто там, ми бачимо, як дехто там з мусульман щось там собі якось одурманюється, це неправда. Це людина або не до кінця віруюча, або не дотримується законів Корану, заповідей Корану. Тому що будь-яке сп'яніння, будь-яка залежність там заборонена. Ну, я маю на увазі з тих, щоб п'янитися там, чи наркотичні якісь речовини, там заборонено це вживати. Так? Є, наприклад, індуїзм, де це заборонено робити. Абсолютно. Це строго-настрого заборонено. Так? І, до речі, є цілі етноси, якщо ми так розподілимо, є етноси, які легко переносять алкоголь. І для яких немає звикання. Так? О, наприклад, це жителі Палестини, це юдеї, до речі, євреї, вони генетично не є схильні до залежності від алкоголю. Не знаю, чим то зумовлено. От, напевно, у них така, є щось внутрішнє таке. Можливо, тому що ці люди якби займалися тою культурою вином, і, можливо, вони його в міру вживали, тому що вони мали ціну цього. Так? Угу. Ну, подібно, як ми займаємося, наприклад, хлібом. Так? Ми, десь хтось може сказати, що хліб – це все, а ми маємо там і паляницю, так, і якісь рогалики, і якийсь батон, тобто це різні підвиди. Це, знову ж таки, повернеться до теми Святого Письма, як написано, що от все це вино. Це не вино. Ну, там, я кажу, як мінімум 13-14 різних понять, що таке навіть цей виноградний сік. Розумієте? Є, а якщо ми візьмемо тих людей, які жили в Америці, так, північній чи південній Америці, коли до них приїхали європейці, колонізатори, так, і це так звана вогняна вода, яка не мала стільки процентів, скільки вона має зараз. Вона вбивала тих. Але вона їх вбивала, інків, тому що має, вони недовго вживаючи, вони просто помирали. Так. І вони просто їхній ген цього не міг витримати. І сьогодні є там нащадки інків, так, і інших індіанців, інших тих племен, так, вони сьогодні не можуть вживати їжу, яка сьогодні виготовляється, тому що вони всі надмірну вагу мають, надзвичайно, тому що їхні генетичну спадковість, вони мали би харчуватися тільки натуральним, так, тільки те, що дає природа. А оці генномодифіковані чи замінники якісь різні, ці хімічні, так, воно їх вбиває. І вони дуже схильні до того, щоб, якщо вони попробують алкоголь, це зразу звикання. Угу. Буквально від пляшки вина, там, від пляшки пива, вони можуть, в них виникає звикання. Так само, як, наприклад, східні народи, там, чукчі, наприклад, так, чи інші, в них так само. Тобто, в них так само дуже велике звикання. Нерезистентні, скажімо так, до цього. В Китаї. В Китаї, до речі, країна, ви знаєте, що це така країна, яка населенням практично найбільше, так? Там дуже мало людей вживає алкоголь. Чому?
Тому що схильність китайців до алкогольної залежності надзвичайно велика. І вони це розуміють. І так? Вони це розуміють. Але у нас виходить так само, тому що у нас кожен другий п'є. Але ми цього не розуміємо. А ми десь знаходимося між ними. Тобто між цією центральною, тобто Палестиною, так? І десь знаходимося між тим північними народами, які... яких ген дуже схильний до спільнення. Ми наче можемо це перебороти, але не хочемо відмовитись. Але насправді, от, як кажуть, що, тому що ми самі себе вбиваємо. Тобто, я не хочу виглядати сьогодні расистом, але біла раса сама себе знищує, вживаючи алкоголь. Так? Якщо сьогодні десь кажуть, давайте ми можемо дозволимо легенькі наркотики. Так? Десь говорять таке, що... От, так давайте... є вже і дозволено в Європі. Давай, в Європі дозволено, візьмемо Нідерланди, так, тобто так, Голландію. Де абсолютно легально. Яка мотива? Мотивація була дуже проста. Дозволимо легенькі наркотики, якби... А щоб не купували важкі. Щоб вільно було, щоб побороти підпільну торгівлю, раз, і важкі наркотики. Як важкі наркотики, як брали, на якому процентному рівні воно зупинилося, так, наприклад, там 15% людей вживало важкі наркотики, там, героїн, кокаїн і так далі. Тобто, як, воно як було, так і зупинилося, але зато тих, які вживають легкі наркотики, там виросло там на 30%, як мінімум. Тобто, зараз у них 45% вживають, тобто, половину населення практично сидить на легких наркотиках. Не буває легких наркотиків, чи наркотики важкі. Наркотики. Просто важкі наркотик швидше вбиває людину, легкий повільно вбиває, але все вбиває людину. Я не маю статистики по Україні, ну теж, звичайно, у нас є наркомани, напевно, все-таки не так, як в Європі, бо у нас люди просто менше грошей мають все-таки. Наркотики – це дороге задоволення. Але, ну, щодо алкоголю, то я думаю, що ми одні з лідерів. Так мені виглядає, бо зараз, якщо подивитися статистику не тільки ДТП, але й скільки вбивств на тому, що попили, потім один одного так стукнули, що вже хтось не встав, або насильство в сім'ї, де п'яний батько приходить і робить дебош в сім'ї, потім страждають. Або залишені діти, де мати вживає алкоголь. Тобто, ну, це страшно. Це читаєш ці новини і ти розумієш, що українське суспільство перебуває теж не в найкращому стані. Мало того, що нас війна знищує, ми самі себе так знищуємо, що нам ніякої війни не треба. Знаєте, тут дуже гарно ви сказали, це вчинок. Вчинок, один раз зробити вчинок, він може посіяти звичку. Звичка сіє характер, а характер сіє долю. Ви помітили, що у нас, от, власне, ви сказали зараз про кримінал і криміногенну таку ситуацію, яка в країні, вона дійсно пов'язана тісно з алкоголем і з наркотиками. Надзвичайно тісно пов'язано, тому що людина неадекватна, вона не може собою володіти. Дійсно, диявол захоплює її душу, і вона починає робити, вона творить собі долю. І вирватися з цього практично вона не може. А чому? Найперше, треба усвідомити. Усвідомити і покаятись, що це є важкий гріх. Раз і назавжди треба цього позбутися. Якщо ти не вмієш володіти собою, вживаючи, наприклад, алкоголь, про тютюну паління я взагалі не хочу говорити, тому що це треба раз і назавжди залишити цю пагубну звичку. Вона дуже шкідлива, до речі. Вона дуже шкідлива. Людина, особливо молоде покоління, яке починає там, знаєте, десь по чуть-чуть, так. Насправді ніякого задоволення людина від цього не отримує, а потім дійсно це вже є потреба організму. Потреба. Людина не може день провести нормально, щоб не потягнути своїх рук до того, щоб не закурити. Десь читала книжці, що це такий фіміам дияволові, так, в церкві кадять перед святими, речі, а це часто... так постійно ми даємо йому можливість задовільнитися тим, що він володіє нами. Так? Злий дух знущається над людиною, однозначно. Він хоче людину спотворити як образ і подобу Божу. Людина сама себе потворить, звичайно, тому так, що Господь без нас врятувати не може. І навіть від цієї залежності. Тобто, знову ж таки, потрібно наше з вами велике бажання. Бажання виправити своє життя. І сьогодні, якщо знаєте, там були такі приклади, навіть в моїй священичій практиці, коли приходила там, наприклад, мама і жалілася, каже, ось невістка, там дізналася, що мій син наркоман, ну він ж там не важкі наркотики вживав, він там легенько вживав, так, по чуть-чуть, так, але вона це йому не могла пробачити, простити, вона від нього пішла. Я кажу, а чому ви хочете зрозуміти його і не хочете зрозуміти її? Ну, жити з наркоманом. Тобто, я думаю, що вона прикладала якісь зусилля. Однозначно, що прикладала. І потім вона мені розповідала. І це не один раз так було. Кажуть, ви знаєте, це пройшло рік-два, але я бачу, що це ми залишаємося на тому самому рівні. Навіть навпаки, він набирає ще більшу і більшу дозу, розумієте? І мені страшно з такою людиною проживати. Так сьогодні страшно жити з алкоголиком.
Страшно, тому що невідомо, що може, як може він відреагувати на те чи інше. Людина нічого не пам'ятає, вона не володіє собою. Вже диявол володіє її душею. Вона може вбити, вона може, їй здається, що вона... Пограбувати, бо потрібно гроші. Там будь-що зробити, будь-що, абсолютно. Ну і до сучасних задоволень, так? Тобто комп'ютерні ігри, просто залежність від комп'ютера, залежність від різних ігрових автоматів, так звана лудоманія, де грають на гроші і інше. Тобто це те, що принесло нам 20-21 століття, цього раніше не було. І вже десь теж науковці б'ють на сполох, що вже навіть діти стають залежними у нас. Тобто, ну, якщо алкоголь діти не пили, то зараз комп'ютерні ігри і різного роду такі пристрасті беруть дітей ще зі школи, ще мало не з дошкільного віку. Це взагалі катастрофа. Що виховує дитину? Виховує середовище, правильно? Так. Дитина – це абсолютно, її свідомість – це не писана книга. Хто перші слова починає писати? Батьки. Так. Якщо дитина, дивлячись на батька і матір, вона бачить, як вони себе поводять, так? Вона бачить приклад чи еталон спілкування. Угу. Бачить приклад і еталон поведінки вдома. Що людина робить після того, як вона приходить з роботи? Чи вони сидять, вечерять і спілкуються? Чи вони беруть, наприклад, коли є вихідний день, книгу, але не включають телевізор, телебачення? Чи батько також бере, включає комп'ютерну гру і там бавиться стрілялками, так? Чи перевертає якісь карти? Це саме буде робити дитина. Дитина завжди наслідує приклад батьків, найближчих, тих, кого вона бачить. Так? Пізніше вона виходить на вулицю, вона бачить таких самих однолітків, які те саме хочуть робити. Тому що вони бачать, як батько курить. Так? Батько, ну, можливо, і виходить на балкон покурити, чи виходить на вулицю, так, чи відкриває там квартирку. І... Але він курить. Тобто не виключно, що ця дитина буде схильна до куріння, ніж там, де батько не курить. Так? І чому? Він пояснює, чому він не курить, тому що це погано. Трішки і дитина живе в цьому здоровому способі життя. Так? А чи в нас сьогодні батько може взяти своїх дітей, там, і навіть і мама, так? І піти на якісь, ну, просто пограти в футбол, наприклад, так? Чи, якісь, чи просто подорожувати, так? Піднятися в гори, піти до річки. Чому ми сьогодні підміняємо оці задоволення правдиві? Правдиві, щирі, так, Богом даровані нам, щоб ми життя проводимо, навколо нас така краса, ми її не бачимо. Угу. Тому що ми не хочемо піти в ліс, просто пройтися до лісу, до парку. Бо ми сидимо перед комп'ютером, ми сидимо перед комп'ютером, там, так. Ну, я розумію, коли це пов'язано з роботою, коли це є якась необхідність. Так? Ми говоримо про залежності, коли там ходять, стріляють, вбивають, будують, руйнують. Ну, розумієте, так, людина живе в цьому. Крафти, я не знаю, як людина в цьому живе, це, вона вже... Вона... Віртуальна реальність якась створюється. Це це таке, коли свідомість забита непотрібними речами, розумієте? І... Мені це, знаєте, нагадує фільми, коли там всілякі саркофаги, якісь там апокаліптичні, і люди живуть в саркофазі, а потім виявляється, що у нас існує інший світ, який там гарний, з квітами, з природою, і не потрібно там ходити в скафандрі, в саркофазі і так далі. Десь таке саме. Тобто ми настільки вже себе вдіваємо якісь такі саркофаги віртуального світу, що не бачимо дійсно природньої краси лісу, озера, просто гір чи моря. Ну і самого живого спілкування. Бачите, сьогодні для сьогоднішнього покоління людей, напевно, спілкуватися в соцмережах є приємніше, ніж спілкуватися наживо. Це також залежність. Так, до речі, це також залежність. Нема жодних проблем, коли ти десь там зареєстрований в тих чи інших соцмережах. Для того, щоб дізнатися ту чи іншу інформацію, це є необхідно. Якщо ця інформація, звичайно, позитивна і вона тобі щось дає. Поспілкуватися, побачити, але це треба поділитися емоціями. Але не треба цьому підміняти раз, і не треба цьому приділяти стільки часу. Тобто все має бути чітко регульовано, дозовано. Так, дозовано. І от сьогодні, наприклад, у нас якби піст, так, постовий день у нас, так? От нам треба задуматися, чи можу я сьогодні відмовитися? Чи можу я відмовитися від того чи іншого? Раз і назавжди, наприклад, чи на якийсь період. Ну, спочатку треба випробувати себе, напевно, на якийсь період, правда ж? Не можна зразу ж сказати, що от я даю відсіч так тому ці чи інші залежності. Дуже самовпевненість, власне, вона вбиває, тому що гордість це найбільший і найперший гріх. І людина чому падає в залежність? Тому що вона горда. Вона каже, ви мені не вказуйте всі. Я сам знаю. Що маю робити? Вона себе заспокоює, вона себе тішить.
Вона є володар свого життя, звичайно. Ніхто не втручається в твоє життя, ти сам володар свого життя. Але інколи почути думку збоку, так, яка тобі підкаже, що ти насправді вже втратив образ і подобу Божу. Ти перетворився на саму ницю тварину, так, яка шукає задоволення не там, де треба його шукати, це задоволення. Ти риєшся в багнюці і ще в чомусь гіршому. Ти повертаєшся, розумієте, бо дуже часто люди от кидають, наприклад, пити алкоголь, вживати. От я, каже, я кинув, так? І вже проходить якийсь там рік чи два, він каже, я можу стриматись. Я зараз піду на ту чи іншу зустріч, і я там, ну, я в чуть-чуть, я стримаюся. І от це самовпевненість, так, спонукає то, що людина знову ж таки з часом, або навіть ж той ж перший вечір чи день, вона знову опускається до цього рівня, як кажуть святі отці, свиня повертається до свого блюватиння, знаєте? І ми дійсно не схожі на людей, не схожі на те, що Господь в нас хотів вкласти і хотів нас бачити. Свій образ і свою подобу, оцю красу і велич, якою має володіти кожна людина. А до речі, якщо людина схильна до залежності і це шкодить її сім'ї, от насправді виправдана та жінка, яка залишила чоловіка наркомана чи чоловіка алкоголіка? Тому що, ну ж, розлучення якби церквою не благословляється фактично, так? Тобто завжди треба докладати максимум зусиль, щоб зберегти сім'ю. І тут ну, варіант, коли там надоїло, що чоловік валяється в канаві, чи надоїло, що чоловік постійно під кайфом, там, і дружина ну, залишає. Ну, говоримо завжди про чоловіків, чи може бути зворотнє, так? Так? Ну, але так в цілому. Тобто партнер, так? Не веде себе так, як має бути. Знаєте, дуже часто кажуть, от це ж хрест. Це ж хрест. Ну, от, власне. Там, ти ж сам ну, його, сама його, так, чи сама... Так, ти ж сама його вибрала. Це так. Твій хрест треба нести. Терпеливо. Ну, це не хрест. По-перше, це і не її хрест, так? А це його особистий хрест. І це не те, що хрест там дарований Богом. Ну, от це можна назвати хрест. Тобто, твоє життя, твоє переживання. Ви знаєте, що в світі, в нашому житті бувають дуже багато випробувань. Дуже багато. Бувають скорботи. Так. Але треба вміло і мужньо їх відстоювати. В тому і в саме життя і полягає. Так, що ми ті чи інші перепони долаємо самостійно. Так? І мужчина, бо ми ну, в більшості випадків, от, наприклад, на алкогольна залежність, це чомусь мужчини. Так? Палять сьогодні, до речі, всі. Це дуже страшна. Ну, проблема, до якій мало приділяється уваги, я би так сказала, бо вона якби ну так не руйнує все-таки людину, душу людини, так? Тобто, як алкоголь чи наркотики, і тому якось це применшується проблема. Ну, але знову ж таки, ми з вами говоримо, що це люди, які практично подібні до самогубців, так? Які, вживаючи алкоголь, чи вживаючи наркотики, чи тримаючи цигарку в руках, то ти прирівнюєш себе до самогубця. Чим ти відрізняєшся від самогубця? Ти так само нищиш свій організм, так, Богом тобі дарований. Розумієте? І сьогодні людина, Господь не посилає тобі цей хрест, ти сам його вибираєш. А ти не думаєш, що це хрест, ти думаєш, що це навпаки задоволення. Так, від цього не страждаєш, що це радість, кайфуєш, так? Що це радість, що це, як ви кажете, таке слово, можливо, кайф, так, яке дуже часто вживають під час цього. Але виявляється, що це людина на себе накладає такий тягар, який потім позбутися не може. І ще й нав'язує цей тягар своїй родині. Так. Тобто ви вважаєте... Абсолютно, що це виправдано. І розумієте, треба зробити змогу помогти людині. Ну, певно. Треба зробити змогу. Я думаю, що більшість і робить ці спроби. Не можна відразу відвернутися і піти. Треба звернути людину. Якщо вона готова виправитися, якщо вона хоче цього, якщо треба вона готова до цього, якщо дати треба подати руку, то обов'язково цю руку допомоги потрібно дати. Якщо вона не хоче цього, розумієте, насильно не може. Нас Господь навіть не може спасти. Ну, дуже часто сьогодні при храмах, наприклад, ми там читаємо акафісти проти п'янства, так, проти такої залежності. Наприклад, чи не в кожному храмі сьогодні є там ікона «Випиваємо чаша», так, і дуже багато людей там збирається навколо цього. Але коли приходиш, дивишся, немає тих залежних. Незалежні приходять. Приходять їхні родичі батьки, матері, батьки, так, дружини, діти приходять. Вони в чому винні? Вони, ну, звичайно, їхні молитви допомагають.
допомагають. Ну, знаєш, ну, бо є людина, що помирає, і кажуть, за нього молиться, він же ж останніх 10 років, він, не, перепрошую, не просихав, і взагалі без покаяння пішов, і чи допоможе моя молитва, чи варто молитися. Так, людина сама не хоче врятуватися. Молитись варто завжди. Звичайно, варто молитись завжди. Господь буде судити цю людину, і чи куди він оприділить її, це не нам судити, звичайно, йому належить цей суд, так? Але ми з своєї сторони, звичайно, повинні молитися. Звичайно, повинні молитися. Але, розумієте, отакі зібрання – це якраз місце і час перебування тих людей, які би мали, які від цього страдають, ну, які мають цю хворобу, цю залежність. Вони би мали бути там, а не їхні рідні і близькі. Хоча, звичайно, що середовище мало би, якщо людина стає на шлях виправдання, от вона хоче змінити своє життя, так? Їй треба подати руку. От як ми вже з вами про це проговорювали, що людина має на меті і визнає, що це є погано, це є зло, і вона хоче, і вона навіть каже, допоможіть мені. Тоді варто допомагати, так? Тоді навіть треба якесь середовище таке утворити навколо нього, щоб навіть близько не було, наприклад, алкоголю в хаті, щоб ніхто не вживав. Ну, ні дружина, так. І навіть ті друзі, які приходять, що можна... У нас це заборонено. Можна просто посидіти так, з усмішкою, жартами, тобто мати якісь заготовлені, якісь такі всякі речі, які просто будуть веселити людину без того дурманзілля і так далі. Ну, і на завершення, таке цікаве, а релігійна залежність є і чи є вона шкідливою. Релігійно залежно. Ну, знаєте, різний фанатизм, так? Тож по-різному буває. Фанатизм будь-який він осуджується, так? І я вам скажу, що... Ну, це ж залежність, фанатизм, тобто це ж залежність церква, від якихось своїх упереджень. Церква правдива та, де дається все-таки свобода, де людина вправі сама вибирати. Не те, що її нав'язують. Вона має сама думати, так? Вона має виховуватися в церкві, так? Вона має до чогось доходити, до тих чи інших істин, до того чи іншого чинопослідування. Вона має сама доходити до потреби того чи іншого. Вона має сама, звичайно, виховуючись, показуючи приклад, тобто гарний приклад, і парафіяни, і священнослужителі мають показувати приклад. І людина має сама цього доходити. Коли тобі починають розказувати, от, з ким ти маєш говорити? Ось такі правила чіткі. І це відразу з першого ж дня, так? І, ну, звичайно, і фанатизм будь-який, це нездорово, це хвороба. Це, напевно, також є залежність, так? Я був в переліку тих понад 400 залежностей, які сьогодні страдає людство. Напевно, і ця залежність також є. Можливо, вона настільки проявляється, що наша замовчується, але я думаю, що і ми десь про неї можемо десь колись проговорити. Ми маємо масу терактів, які є десь фактором залежності, бо людина в ім'я чогось, ім'я Аллаха, як вона каже, ім'я ще чогось, знищує інших людей. Я би не дуже в це вірив, знаєте. Можливо, нам хочуть з політичної сторони подати те, що насправді є, ну, абсолютно є політичним, так, але хочуть подати, що це на релігійній основі. Так. Не думаю, що там настільки немає сьогодні такої релігії, так, ну, яка б там свідомо казала, вбиває людей. Яка свідомо казала, вбиває. Так. Якщо б нам сьогодні хочуть там осудити мусульман за те, що вони так вірують, ну, насправді, якщо переглянути, знову ж таки, мусульманські віровчення, то там немає таких чітких вказівок і саме от слово ну, теракти і так далі. Щоб, це щоб... можуть бути інформаційні маніпуляції свідомістю звичайно, суспільства. Сьогодні треба дійсно таку інформацію, треба, знаєте, ділити на два і думати. Тобто все ставити, критично до цього відноситися і незвичайно не казати, що це фанатики релігійні. Тут замішана велика політика. І я не те, що я зараз хочу відкрити якісь очі людям, так, але треба завжди до цього зважливо переходити. Так? Нас, наприклад, нав'язують так званий «руський мір», наприклад, в Україні. От ми говоримо так, які пов'язані, наприклад, з православною церквою. Православна церква була зароджена і починалася, ну, все-таки в Україні. І з України пішла в ті землі, які сьогодні належать до Російської Федерації. Так? Але не можна сказати, що це має бути фанатично. Так? Люди, нас теж, нас і на Західній Україні, і в Центральній Україні, і на Східній Україні дуже багато релігійних православних громад. Дуже багато. Так? І більшість населення України все-таки належить до православної церкви. Mm-hmm. Так? Але російського міра не хочу. Тому що російський мір, це вже руський мір так званий, так, це вже політична видумка. Тобто це вже маніпуляція. І знаєте, от, і кажуть, що всі православні повинні під це об'єднуватися. Ні, звичайно, що ні. Православні повинні
повинні, тобто будь-які віруючі мають об'єднуватися навколо Бога. Так? Так. От треба відрізнити релігію, так, суто, віру. Віру людини – це стан духовності, внутрішній стан, так, це спрямований до Бога. А все решту – це, звичайно, абсолютно людське є. Ну і на завершення, власне, поради залежним, бо всі ми є в чомусь залежні від чогось, так, то трошечки, і їхнім родинам, як берегти себе, берегти свою душу, як позбутися тих чи інших пристрастей. Ну, найперше, треба, звичайно, завжди проаналізувати своє власне життя. Бо інколи ми так не задумуючись, знаєте, так проходить все наше життя, ми можемо осуджувати там якісь навколо нас людей, їхні вчинки, але чомусь не робимо такого аналізу своїх власних, такої діагностики навіть свого власного тіла, так, чи діагностики своїх власних вчинків, аналізу. Ми повинні проаналізувати себе. Як пройшов, наприклад, цей день? Так? Чи завдав я шкоду своїй душі? В першу чергу. Чи задав я шкоду своєму тілу? Чи є я залежний? Кожна людина повинна для себе визначитися. І, звичайно, але дуже критично. Дуже критично. Тому що помітили, що у всіх залежних пропадає самокритика. Ну, в них дуже понижена самокритика. А людина, яка є віруюча, яка все-таки знає, що таке покаяння, в неї дуже завищена самокритика. І людина себе критикує. Вона каже, що вона в всьому винна. У всьому, що відбувається навколо, винна тільки вона. Бо ми звикли звинувачувати, як не уряд. Знаєте, от все дуже погано. У нас депресія суцільна і загальна українська. Нема роботи. Що мають молоді люди робити, як не просто ходити і пити? Це не виправдання є, так? І не виправдовувати себе, будь-хто з нас, ви правильно сказали, що будь-хто з нас має якусь залежність. Ну, чи це залежність, чи це просто десь інколи там, чи це пристрасть, так? Але ми повинні проаналізувати. Подивитися, наскільки воно шкодить, але знову ж таки критично, і воно дійсно шкодить. Будь-яка залежність – це неволя, так? А з неволі нас може вивести тільки Господь. Господь протягує руку кожній людині. Нам треба тільки мати велике бажання. І сьогодні будь-хто з нас, який звертається з молитвою до Бога, з великою вірою, звичайно, роблячи якісь кроки для цього, так, однозначно отримає визволення і велику радість, яку ніщо не може замінити. І ця радість духовна, ця радість в Бозі і з Богом. І тільки там є правдиве щастя. Людина, чому падає в цю незалежність, шукаючи щастя, а щастя тільки в Бога. Тому треба тільки з Богом бути, тільки в Бозі, і з ним одним ми досягнемо і тут уже щастя на землі, і вічного блаженства у Царстві Небесному. Що ж, я вам дякую, бажаю нам з вами бути вільними, бути щасливими, бути з Богом, вірити в Нього, допомагати один одному і завжди відчувати, що день, який ми прожили, був днем, який був наповнений Господом, а не нашими різними пристрастями. Дякуємо вам, Владику, за розмову. Дякую. І вам за увагу. До побачення. До побачення.